Анна, скажи, а ти полюбляєш солодощі? Так, звісно, а ти? І я дуже, я взагалі не розумію, як їх можна не любити. Тож сьогодні наш спеціальний кореспондент Віталій Момот провів опитування серед мешканців міста. І зараз ми дізнаємось про думки наших жителів Миколаєва, про те, наскільки вони полюбляють солодощі. Отож, мені дуже цікаво, і я думаю, настав час подивитися сюжет. Сьогодні я запитаю у жителів нашого міста, як вони відносяться до солодощів. Ходімо. Доброго дня, дівчата. Як ви відноситесь до солодощів? Дуже-дуже гарно. Полюбляєте? Звісно. А ви полюбляєте? Так. Да. Як ви відноситесь до солодощів? Добре. Добре? Добре. А ви полюбляєте? Дуже полюбляємо. Які полюбляєте? Усі. Усі? А який, ну, найулюбленіший є якесь? Печиво, печиво. Печиво, конечно. Як відноситесь к сладостям? Обожаю, їм кожен день, чортов. Я був легше на кілограм 15 пару місяців назад. І поэтому я їм сладості. Скоро стану жирнющим. Як ви відноситесь к сладостям? Сладостям? Да. Отлично. Любите сладості? Да. Які любите? Що можу сказати? Тирамісу. Ага. Профітероль. Если знаете. Экзотически, да? Не могу сказать. Профитероль такой легкий. Угу. И что могу сказать? Вашему есть Наполеон, ничего. Позитивно. Да, любите сладости? Да. Какие любите? Люблю шоколад белый. А вы? То же самое, пористый только. Да? А такой четкий, черный? Нет. Горький? Да. А конфеты любите? Да. А печеньки? Ну, смотря какие. А какие любите? Ну, я люблю пирожные, больше печеньки не сильно. Да. Понятно, а вы? Я ем все. Да? Все сладкое там. Все сладкое? Если сладкое, то ем, да? Да. Девчата, доброго дня. Как относитесь до солодощей? Очень хорошо. Хорошо, жена купила эти домой. Вы поделитесь? Нет. Чего, жадные или что? Не хочет делиться.